Всім доброго дня, стадіон Ворскла імені Олексія Бутовського, місто Полтава. Сьогодні в нас відбудеться матч другого туру між Полтавською Ворсклою та футбольним клубом Маріуполь. Не менш цікаве протистояння, чим і попередні матчі. Ворскла-Полтава перший свій поєдинок, на жаль, поступилися в рамках чемпіонату в першому турі. І сьогодні в них, як бачите, склад трішки помінявся. Головний тренер команди Ворскла-Полтава Сергій Мірошніченко. Тактика зі змінами. І футбольний клуб Маріуполь Даніл Пантюшкін. Також тактика зі змінами на цей поєдинок. І сьогодні подивимось, хто переможе в цій битві. Ворскла не найкраще почався сезон. Минулий поєдинок команда поступилася спортивному клубу Дніпро-1 з рахунком 1-2. Дуже тяжка була боротьба в тому матчі. Ворскла на початку матчу перемагала дніпрян, але потім, не знаю що, Роман Цупрун, головний тренер команди СК Дніпро-1, сказав своїм підопічним, і в другому таймі команда зовсім змінилася. Ось і таке буває, як бачите, перша поразка Сергія Мірошніченка в цьому сезоні. Не так йому буде легко, а точніше, як було за часи бути керманичем Київського Динамо, коли Сергій Мірошніченко переміг в тому чемпіонаті третього сезону, здобувши золоті медалі. За Ворскла буде трошки тяжче, за Ворскла потрібно буде думати, шукати тих самих гравців, підбирати ту саму тактику і налаштовувати команду на перемогу. У нас перший момент біля воріт полтавчан був, тут зараз захисник команди з м'яч на кутовий. Чесноков, до речі, колишній гравець Полтавської Ворскли сьогодні грає проти колишньої своєї команди. Якщо я не помиляюся, то Чесноков повинен був перейти на правах оренди. Я ще передивлюся статистику і вам скажу точно, чи перейшов він, чи ні. Тому що, чесно кажучи, в Маріуполі дуже багато зробили покупок. Але все-таки так, Чесноков перейшов з Ворскли в Маріуполь, контракт на 4 роки, за 300 тисяч, до речі, сума трансферу була. От, і, як бачите, сьогодні він в основі складу Маріуполя. Дуже хороший гравець на рахунок захисту, дуже від нього, наприклад, якщо взяти попередній сезон. А у нас зараз атака полтавчан, Васіна Трауре виходив сам на сам, але трішки відпустив м'яч, на жаль, і Олег Кудрик піймав його. Так от, Чесноков відіграв минулий сезон повністю за полтавчан і показав він себе хорошим захисником, в нього дуже було багато відборів, наскільки я пам'ятаю, і також один гол в сезоні він точно забивав з Полтавського Тулова. Сьогодні він вже у Маріуполі. Кибалка. Ігор Передута. Подача. І ще один хороший момент. Васіна Трауре трішки не дістався до м'яча, зате дістався Кудрик. Подача від Хатема Бенарфи. Ні, не вдало. Ось яка помилка, Микита Татарков. Передача на рибалку. Ще один навіс. І знову не вдалося. Сергій Кравченко зараз м'ячем. Передача вперед. Намагався він винести м'яч якомога далі. Від своїх, точніше, від своєї частини поля. Колись Ворскла грала з Маріуполем, але на той час Маріуполь мав назву Ілічівець. Командою тоді керував, наскільки я пам'ятаю, Даніл Куц.
Також хотілося би заглянути в історію їхніх протистоянь. Адже, як бачите, Маріуполь повернувся в українську прем'єр-лігу. І можуть в цьому сезоні проявити себе досить непогано, якщо Денис Пантюшкін, використає правильні трансфери і підсилить команду більш серйозними гравцями, більш такими, знаєте, сильними гравцями. Не хочу ображати його, звісно, але так воно є. 34-та хвилина матчу, у нас ще одна небезпечна біля воріт Маріуполя була атака. Знову Кудрик піймав цей м'яч спокійно. І зараз Маріуполь йде в атаку. Отже, історія протистояння. Лічівець Ворскла, а сьогодні вже Маріуполь. Ворскла грав у першому сезоні. Перший матч відбувся у Маріуполі на стадіоні імені Володимира Бойка. Ворскла перемогла і лічівець рахунком 1-2. Тоді в Ворску був трішки інший склад. У нас зараз атака Маріуполя і, похоже, Котовий Топалов майже доходить до воріт, але трішки не встиг. Ще одна подача тут. Удар від Топалова. А ні, здається, це Мамаду Данфа пробивав тут. І на рахунок того матчу за Лічівець тоді грали досить інші люди. Тоді був Тотті, грав за Лічівець. І тоді підсилився ним Даніл Куц. На 69-й хвилині тоді забував. За Ворську забував, до речі, Чесноков, який сьогодні грає за Маріуполь. От, і Франк Табану тоді на 87-й хвилині матчу. Тисне Маріуполь на Ворську зараз. Як бачите, історія протистояння трошки була така з невеликими рахунками. Другий матч відбувся в 30-му турі першого сезону. Ворскла перемогла Лічівець у себе дома в Полтаві. Тоді єдиний м'яч забив Віцинець, якщо ви пам'ятаєте такого, колись грав за Донецький Шахтар. От. Але рано покинув кар'єру через травму. Це єдиний гол був за команду. Чесноков тоді проявився жовтою карткою в тому матчі. І ще одне протистояння в них було в рамках Кубку України в першому сезоні. Ворскла поступилася Лічівцю з дивним рахунком 0-3. Ну, тоді, я так розумію, за Ворску тоді виходив резервний склад на матч. У нас зараз Рибалка подавав. Пробував тут масло пробити 8 метрів, але, схоже, у нас Котовий буде. КТБ на Арфа, подача, не вдало. Так от, за Лічівець забував тоді Девіч, Браун і Тотті. Той же, і це була остання, здається, мені гра. Ну що, завершується в нас перший тайм, рахунок поки 0-0. Нічим не завершується цей поєдинок в першому таймі, тому ми йдемо на перерву і одразу повертаємось до поєдинку у другому таймі. Полтава, Маріуполь, у нас другий тайм, рахунок 0-0. За час перерви відбулася у нас заміна. Замість Руслана Степанюка виходить Денис Олійник. Заміна, в принципі, по позиції. Тому подивимось, чим себе проявить Олійник сьогодні. Хоча, чесно кажучи, я думав, що і Степанюк зможе. Але, бачите, йому не підходить трішки така, мабуть, позиція. Він більш такий гравець центрального атакуючого плану. У нас подача тут небезпечна була. Валерій Бондаренко встиг відбити м'яч. І Котовий ще один Маріуполь. Маркос Антоніо робить подачу. Вибивають м'яч захисники команди Ворскла. Спіровський. І ще одна. Що ж буде контратака? У нас Денис Олійник з м'ячем. Можна віддавати на... Бачите, не зробив тут, на жаль, ось на Трауре забігання. І таким чином завершилась атака Ворскли. Досить нехорошими результатами.
До речі, останній поєдинок між цими командами відбувся в другому сезоні. Команди зіграли в нульову нічию на стадіоні Ворскла. От, і перед ним ще, дивлюся, був ще теж ще один матч. Ворскла грала з Маріуполем на виїзді. Зіграли там 1-1. Так що поки, ну, Ворскла, не дивлячись на нічиї, ще все-таки перемагає в стикових матчах між цими командами, тому більше. Міралія зараз м'ячем, тут порушення правил було. І це, як мінімум, повинна бути жовта картка. Так, Олександр Драмбаєв отримує гірчичник за порушення правил проти Кевіна Міралієса. І це буде в нас штрафний удар. Сергій Рибалка буде виконувати, 58-ма хвилина матчу. Подача небезпечна, тут Кудрик не дістав м'яч. І навіть ніхто з гравців Ворскли не встиг також його дістати. Але Татарков підхопив, передача на Рибалку. Рибалка красиво на Олійника. Як небезпечно було. Ну, чесно кажучи, сподівався, що буде удар. Модаренко знову Кевін Міралієс. Ну, більш така жвава гра в другому таймі. Ось передача на Бен Арфу. Ні, арбітр матчу не ставить пенальті. Було чисто зіграно. І продовжується, схоже, гра. Продовжує насідати Ворскла. Васіна Траоре з м'ячем. Кевін Міралієс. Відбирають його м'яч, бачите. Маріуполь старається більш відбиватися цього разу. Готуються в нас заміни. Дивлюся, Артем Бондаренко готується виходити на гру. Футболіст Донецького Шахтаря. Мамаду Данфа відбирає м'яч. Атака зараз. Данфа може забивати тут, але Богдан Шуст встигає за м'ячем. І одразу вкидає його вперед. До речі, Богдан Шуст, дебютна гра для нього в чемпіонаті України, давно він вже не грав. От знову він, бачите, приймає цей м'яч і вибиває його вперед. 70-та хвилина цього матчу, поки, як бачите, не було ніяких в нас пауз, гравці ще не виходять. Тому що замінні, які підготували обидві команди. Міралієс, знову бачите, проти нього фолять, але відбирає чисто м'яч. Дмитро Топалов, проти нього Валерій Бондаренко. Непогано Бондаренко зіграє в захисті. Ре, пас на Олійника. Ну, можна віддавати тут пас, довго думає Олійник. Рибалка. Каті. Ну, поки бачите, така досить рівна гра між цими командами. Хоча Ворскла більше атакує. От, можливо, трішки їм щось не везе сьогодні. І що, заміна у нас в обох командах. Замість Хатема Бенарфа виходить Вікен Волошин. Замість Сергія Рибалки виходить Олів'є Тіль. Це гравці Ворскли. І Маріуполь робить заміну. Замість Степана Спіровські виходить у нас Артем Бондаренко. Порушення правил у нас біля штрафного майданчику полтавської команди. Маркос Антоні буде виконувати цей штрафний. Подача! Ні, небезпечно. Поки не вийшло. І що ж, контратака, Вікен Волошин. Помилка. І одразу ж відбирає м'яч. Ну, потрібно Ворську якусь атаку хоча б одну провести таку, щоб завершити. Щоб вона завершилася якоюсь реалізацією. Тому що, бачите, досить сильна боротьба між командами. От, і не можуть одна одні команди забити цей м'яч. Хоча б єдиний. Олійник з м'ячем зараз набирає швидкість тут. Передача на Васіна Траоре. І помиляється Траоре. Але атака не завершується. Вікен Волошин. Передача на Васіну. І що ж, це пенальті? Так, це арбітр ставить пенальті. І що ж, перше пенальті в цьому сезоні у нас. Дивимось зараз у нас, що тут було. Отже, прийняв м'яч Васіна Траоре. І так, це підножка була. І арбітр матчу ставить пенальті. Ну що ж, подивимось, Васіна Траоре. Удар по воротам і це гол. 1-0. Єдиний м'яч все-таки забиває Ворскла сьогодні. Ну, бачите, якесь таке маленьке везіння. Все-таки збулося для полтавчан. А от для Маріуполя навпаки. Дивимось, повторюсь.
потужним таким ударом пробив Ласіна без всяких зусиль. Чистий гол. І ось така от у нас. Такий у нас вихід вперед. 1-0. Ворскла попереду. 86-та хвилина матчу. Встигли все-таки забити. І сьогодні Ворскла може здобути перших три залікові пункти. Денис Олійник. Ну, в принципі, бачите, Денис Пантюшкін і його команда показали досить хорошу сьогодні гру. Досить багато атак від них було. Було і, скажімо так, перехоплювали ініціативу на полі. Але, бачите, ну не повезло, пенальті, це пенальті є, порушення таке не кардинальне. От, але все одно приводить до того, що за цих пенальті команди втрачають і бойовий дух, от, і можливість звільняти рахунок. Хоча Маріуполя ще є декілька хвилин, щоб провести хоча б якусь атаку, але ні. Ну що ж, завершається матч. Перші залікові пункти здобуває Сергій Мірошниченко зі своєю командою. У Дениса Пандюшкіна поки друга поразка підряд. Як бачите, змінив склад і Маріуполь трошки сильніше став грати, але ну, недостатньо трошки от, якість гравців. Дивимося статистику, отже 1-1 по ударам сьогодні, як бачите, дуже мало було, а так було багато, а от ударів мало. Володіння м'ячем, бачите, Маріуполь все-таки переграв Ворску. От, і таким чином сьогодні, в принципі, Маріуполь показали досить класну гру, на мою думку. Перший гравець матчу у нас Валерій Бондаренко, оцінка 7-0. Також і Микита Татарков здобув цю оцінку 7-0. Це захисники команди Ворскла. От, і щодо нападників, то взагалі ніхто себе толком не показав. Ну, Васіна Троре забив єдиний м'яч, але це везіння. У Маріуполя краще всіх зіграв Маркос Антоніо, оцінка 7-0. Досить непогано він сьогодні себе показав, багато стандартів виконував, але також йому ну, це його команді не допомогло. Єдиний м'яч забив Васіна Троре, 85-та хвилина матчу з пенальті. Єдиний м'яч, який тут сьогодні забитий. Жовту картку отримав Олександр Драмбаєв. І ось такий от у нас результат цього поєдинку. Дивимось календар. Наступний поєдинок. Полтава буде грати з іншим суперником. На черзі у них зараз подивимось, я вам скажу точніше, тому що не завжди все пам'ятаєш і не завжди є ці потрібні інформації. Отже, третій тур Ворскла приймає вдома в Полтаві Донецький Шахтар, який сьогодні буде грати з львівськими Карпатами, тому для Сергія Мірошниченка раджу подивитися цей матч. А Маріуполь буде приймати у себе вдома Ковалівський Колос. Отже, ось такі от у нас цікаві поєдинки наступного туру. А на сьогодні все. Дякую вам за гру, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Дивіться футбол.